Це приміщення Великогаївської сільської об'єднаної територіальної громади. Тут сільський голова Олег Кохман ознайомлює із громадою. За словами Олега Кохмана, Великогаївську ОТГ створили у 2015 році. До її складу входять 14 сіл. Приємно приклад наводити, що за 4 роки ми на інфраструктуру нашої громади потратили 90 мільйонів гривень. Цей захід організовують, щоб розповісти про переваги децентралізації, розповідає виконавчий директор Тернопільського регіонального відділення Асоціації міст України Ігор Гірчак. Основна мета цих заходів яка? Показати кращі практики, що досягнули об'єднані громади, які створилися в Тернопільській області, починаючи з 2015 року, і показати людям, що воно несе позитивного, доброго, які зміни відбуваються в громадах, для того, щоб максимально завершити цю реформу децентралізації. У Великогаївській громаді проживає близько 11 тисяч жителів Тернопільського району. Для них у приміщенні сільської ради створили центр надання адміністративних послуг та консультаційний пункт для бізнесу, каже заступниця сільського голови Галина Кравченюк. Ми надаємо більше 160 послуг на території нашої громади. Фактично це послуги соціальні, соціального захисту, це послуги земельні, послуги реєстратора речових прав нерухоме і рухоме майно, також послуги паспортні. Фактично ми почали надавати вже цього року. Жителька ОТГ Віра Пласконіс приїхала у ЦНАП із села Красівка, щоб виготовити закордонний паспорт. Ви знаєте, час люди економлять, і сполучення добре. Людина собі сіла і поїхала, і назад приїхала, і чергів нема таких. Ну, то я вважаю, що це дуже добре. 17 грудня 2019 року у Великогаївській опорній школі відкриють відремонтований спортзал. На його ремонт витратили 1,5 мільйона гривень. Це кошти місцевої громади, розповідає директорка цієї школи Оксана Кость. Це дитячий садочок «Країна дитинства». Він на утриманні громади. Мама Марія Бебик сплачує близько 12 гривень за день перебування у дошкільному закладі. У нас сільська рада там платить, якщо не помиляюсь, чи 13 гривень, чи 12. Але в загальному у мене дитина ходить до 200 гривень, ми платимо в місяць. Можна сказати, що задурно, тому що дуже гарне і харчування, і умови. У цьому приміщенні працює Баворівська амбулаторія сімейної медицини, а на другому поверсі знаходиться терапевтичне відділення Тернопільської центральної районної лікарні. Роман Жовнір із Грабовець перебуває на денному стаціонарі у терапевтичному відділенні. Прийшов сюди, бо тут набагато ліпше. Лабораторія – це все, щоб доїхати до Тернополя, бо в Тернополі треба їхати десь приблизно 30 хвилин, ще по Тернополі навіть більше вийде. Терапевтичне відділення на 6 палат відкрили у жовтні цього року. Коштувало воно місцевій громаді 3 мільйони гривень, розповіла завідувачка цього відділення Анна Матвійчук. Сюди направляються пацієнти саме з Баворівської амбулаторії та Великогаївської амбулаторії, а також пацієнти, які є мешканцями даної громади, які обстежуються на теренах центральної районної лікарні вузькими спеціалістами і потребують подальшого спеціалізованого лікування у стацвідділенні. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.